Війна і мир – це безпечна зона, де ми піднімаємо небезпечні теми. Наш гість сьогодні – Яна Холодна, начальник Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. А це і ТВ, рубрики, з якого ви бачите, що тижня в програмі «Війна і мир», і військове радіо «Армія ФМ». Ще щось я пропустив. Все, військове радіо і військове телебачення України – це два моїх великих дітища, якими я дуже пишаюсь. Тому все сказали. Ясно. Ну, практично кожного гостя, який до нас приходить, ми попереджаємо, що він відбувається… Відбувається. Да, значно ширше свого безпосередньої своєї компетенції. Тобто приходить до нас якийсь лікар і відповідає за всю медицину. Потім приходить якийсь, дипломат і… відразу за весь дипломатичний фронт. Я хотів сказати, коли до нас прийшла Ульяна Супрун, тоді ще керівник проєкту «Захист патріотів», і коли вона відповідала перед нами за всю тактичну медицину, взагалі за всю медицину, вона після того стала виконуючою обов'язки міністра охорони здоров'я. Я вам бажаю, щоб після нашого ефіру ви стали очільником Збройних сил чи Міністерства оборони. Що вона тобі поганого зробила? Ні, дякую. Є таке бажання чи ні? Чесно кажучи, немає, тому що я зараз скажу, напевно, що таку річ, і мене за цю річ, мабуть, зненавидять усі жінки, які прагнуть до гендерної рівності. Але я би собі такої долі не хотіла, тому що я знаю, наскільки це важко. Я бачу, як працює наш міністр, я бачу, як працює начальник генерального штабу. І в цій ситуації, в якій ми зараз є, я вважаю, що все ж таки це чоловіча справа. Чоловіча справа. От, власне, про це я і хотів, принаймні, частину нашого ефіру поговорити. Жінка на війні. За традицією вважається, що жінці на війні місця немає. Це чоловіча справа, як ви щойно сказали. Чоловіки зі зброєю, а жінка – це в кращому разі там, десь якась там сестричка або там, десь там при штабі. Але наша сьогоднішня реальність доводить зовсім протилежне. І це вже якось осмислено серед людей, які мають стосунок до війни? Чи ще ні? Абсолютно. Ви сказали сестричка. Ну, знаєте, є такі приклади, коли жінки-медики робили не менше подвигу, аніж, наприклад, чоловіки. І взагалі… Ви мене не переконуєте. Я ж кажу, це на рівні забобону. Угу. Такого от загального. Угу. Серед тих, хто на війні не був і взагалі погано собі уявляє, як воно там. Ви знаєте, взагалі, якщо, от, до речі, буквально на цьому тижні був перший жіночий конгрес, де виступав наш міністр, де, власне, обговорювалося питання жінки в армії, зокрема. Так. І міністр розказав про ситуацію, яка у нас є наразі. І він сказав одну хорошу фразу, що в принципі, на сьогодні, жінки, і він був би, до речі, дуже щасливий, якби в нього була жінка-заступник, врешті-решт, тому що в нього немає жінки-заступника. І щоби що? З питань гендерної політики, з питань євроінтеграції. От він би сказав, що він би бачив на цій посаді жінку. Ну, припустимо. От дивіться, зараз через бойові дії пройшли 6 тисяч жінок, це цитата звідти, напевно, що Степана Полторака. 107 із них отримали державні нагороди, близько 3 тисяч відзначені нагородами Міністерства оборони, і 3 жінки, на жаль, загинули. Яно, от як ти вважаєш, тупе питання, зразу скажу, чи взагалі місце жінки на війні? Ну, це те, що місце, я, власне. Місце. А чому ні? Місце. Жінка так само, як і чоловік, може виконувати службові обов'язки. Якщо жінка готова прийняти рішення йти на війну і нести повну відповідальність за своє рішення, то чому б і ні? Як це, навіть не, я не скажу слово пояснити, як це сприймає українське суспільство з твоєї точки зору? Ну, мені здається, що та частина суспільства, яка знаходиться не на війні, а на мирній частині, вони жаліють. Мені так здається, жінок. От, жінка ж, типу, там, плаття, каблуки не і так далі. Не пишаються, а жаліють. Ні, пишаються і жаліють. І пишаються, да. І жаліють. Але жаль також є, от, типу, що жінка мала би там вдома виховувати дітей і так далі. Знову ж таки, це стереотипи, нав'язані нам довгими роками і так далі. Але військові сприймають жінок там абсолютно нормально. Ми скільки спілкувалися, я ніколи не бачила проблем, щоб були якісь суперечливі ставлення один до одного.
Це підтримка. Нема. Нема. Я, принаймні, я не зустрічала. Гаразд. Ну, я знаю буквально там двох, ні, трьох жінок. Серед них одна, ну, власне, доброволець, яка, ну, провела багато місяців на фронті. І друга наша колега Сніжана Потапчук, яка, ну, власне, починала як журналіст там, ну, буквально на кілька там годин чи кілька днів, а потім фактично прописалася на фронті, і у неї є серія документальних фільмів, таких непростих і непересічних. Коли я з ними спілкувався, вони уникали побутового боку. А це дуже просто. От в туалет, перепрошую, як ходити? Це, ну, от, да, з мужиками там все зрозуміло. І то я боюся, що не так все просто. Пам'ятаєш ту історію, не? Потім знову критичні дні, да? Гігієна. Як? А тут вони напроти. Потім напруга, да, весь час стрес. І мужики, які без баб, і тут уже не, ну, харасмент, не харасмент, а цього ж дуже важко уникнути, при тому, який загальне тло у нас от такої от цієї побутової культури. І як з цим бути? Ну, знову ж таки, з виступу міністра на цьому конгресі, він сказав про те, що зараз вирішується дуже питань, в тому числі і нормалізування побутових умов, умов для того, щоб жінкам було там комфортно служити і так далі. Ясно, що Україна стикнулася з... Коли почалася війна, да, ми ж не були готові до того, що буде відбуватися. І ясно, що тоді, на той час до війни, питання жінки в армії, воно так гостро не стояло. Зараз цей процес, він почав, скажімо так, рухатися і набирати обертів, тому що в нас вже є жінки, які підписують контракт, служать, їдуть в бойові частини, якщо треба, знаходяться на полігоні і так далі. Цей процес запущений. І до 2020 року він має бути, скажімо так, устаткований. Я розумію, що так, це роки і так далі, але цей процес є, він триває. І мене це дуже радує. Стосовно того, що стреси і так далі, я буквально сьогодні говорила, в мене є знайома військовий психолог, яка постійно працює на фронті. Тобто вона знає про ситуацію, там, ну, скажімо так, не з книжок і не з телебачення. І вона сказала сьогодні дуже цікаву фразу, що жінки набагато гнучкіші, аніж чоловіки, так, навіть у прийнятті рішень. Ну, така фізіологія. Та? І іноді жінкам навіть легше, аніж чоловікам. І в тому числі на фронті. Тому, можливо, всі ці фактори, вони відіграють якусь таку роль в тому, що немає проблем з тим, що жінка на фронті. Ви сказали про гнучкість, пластичність, а те, що я знову-таки чув, йдеться про витривалість. Тобто ці ті психологічні навантаження, які приймають на себе бійці, от якимось чином жінка нібито, я не знаю, я не перевіряв, те, що я за що купив, за то продаю, нібито може витримати більше, ніж чоловік. Ну, так кажуть психологи. Я теж кажуть. Я теж чула такі тези, але я не можу стверджувати, тому що я жінка та, яка не зі зброєю в руках на фронті. Тому я, ну, я не можу оцінити, наскільки це правда чи неправда. Ну, ви ж спілкуєтеся, перепрошую. Обов'язково ви ж, крім того, що ви продюсер, ви ще й журналіст. Обов'язково. Ми їздимо багато по фронту, багато спілкуємося з людьми, в тому числі і з жінками. Ви знаєте, коли ти знаходишся там, то, напевно, ти на ці речі просто не звертаєш уваги. Можливо, якісь психологічні не проблеми, а в голові щось виникає вже постфактум, коли люди повертаються. Да? Але там, в принципі, всі завжди на позитиві, я чесно вам скажу. От реально на позитиві. Тому що інакше ти не можеш. Якщо ти себе будеш грузити ще зранку до вечора, що тобі погано, що там тобі там ніде покупатися чи ще щось, то ти просто не зможеш воювати. Ясно. Жень, вибач, я не можу тебе просто зараз не спитати. У тебе твій безпосередній досвід передка. Як воно? Жінками ти маєш на увазі? Жінки? Що ти либишся? Ні, я посміхаюсь, тому що я згадую той самий досвід Дебальцевого,
я скажу, що в самі такі напружені дні чи там ночі, ну, ночі, якщо просто брати, якби не жінки в тому самому шпиталі імені Пирогова, чи там жінки з передової санітарії, ну, те, що називається медики, так, і там парамедики, то, ну, мужики ламалися. Реально. От. Тому що це дуже важливо взагалі, присутність поруч з тобою жінки. Це взагалі дуже важливо, що жінка взагалі там є на фронті. І важливо саме тому, що величезна напруга, що дуже велика, дуже великий страх, чесно скажу. І це нормально. І це нормально, да, розумієш? І просто ти коли бачиш, що поруч з тобою дівчина, яка, ну, твоєму гендерному сприйнятті традиційного пострадянського чоловіка, якому 43 роки, відповідно, в школі це дівчатки-санітарки, мальчики там з автоматиками, значить, і вона тягне таке саме, як і ти, і такі самі в неї там броніки, так само в неї там каски, і ти самий автоматний, то якось ти встаєш і йдеш. Навіть якщо тобі просто до цього було так погано, що вже і жити не хотілося, розумієш? Оце мені здається, головний фактор психологічний, перший, а другий фактор такий, що ще з Майдану жінка взагалі дуже сильно змінила сприйняття цього суспільства. Тобто ми просто бачимо, як жінки на Майдані взагалі суспільство почали міняти, в першу чергу. Тобто це саме суспільство раптом здивувалося, що у нас крім чоловіків ще жінки є, виявляється. Да? І жінки можуть не тільки там на кухні стояти, а ще щось там більше робити, чим вони. От. Те, що роблять зараз жінки на фронті, це, ну, є щось неймовірне, як для мене. От. Зараз, наскільки знаю, по статистиці там різні дані, я от хотів у вас уточнити, біля 20 тисяч називають цифру. Немає, на жаль, на собою даних, скільки там на фронті, але я хочу сказати ще одну дуже важливу річ для того, щоб жінка себе комфортніше почувала і більш захищена. Да? У нас зараз активно є вже законопроект виписаний, да, який дозволяє жінкам займати посади, в тому числі і бойові. Не має так бути, що жінка раніше як було, там жінка, ну, умовно кажучи, да, не могла там бути снайпером. Оце я хотів про це сказати тільки що. І її там ставили на якісь незрозумілі посади, там повара і так за далі. За фактом? За фактом вона виконувала. Ну, і така ситуація була з жінками. А в військовому білеті було написано, ну, начвін, там, що, краще, що завгодно. Що завгодно. Супер. І зараз активно всі борються за те, щоб все ж таки ці зміни внесли, щоб унормували їхню службову діяльність. І якщо, ви ж розумієте, тут спрацює декілька позитивних факторів для жінки. Да? От я молода жінка, я знаю, що я можу служити снайпером. Я розумію всю там силу фізичних, психологічних і так далі навантажень. Я йду вчитися, знову ж таки, розуміючи, що буде потім. Да? Я вивчилась все, я розумію, що в мене буде така посада, я буду отримувати відповідну зарплатню і так далі. Ну, це так має бути. А в нас воно, жінки готуються і воюють, там більша частина їх була з добровольців, так, які попідписували контракти. І ясно, що коли тебе ставлять там на якусь незрозумілу посаду з якимось там мінімальним. Ну, сорі, ну це, знаєш, для мене це просто принизливо. Слухай, ну, знаєш, для мене приклад жінки на війні це Оксана Якубів, яка замполіт, офіцер по верховній роботі, правильно, да? Значить, 54-ї бригади, яка дуже успішний фінансист, яка пішла добровольно на контракти і відвоювала рік. І була кадровиком. Да, була кадровиком, і вона відвоювала рік дуже жорстких боїв на Світлодарській дузі. І зараз повернулася, і слава Богу, що нормально повернулася. І мала шалену повагу від бійців, від командирів, з її думкою рахувалися, і пройшла вона дійсно гарячі точки. Так, в цьому місці, я думаю, що варто згадати, що у нас є рубрики, до яких безпосередньо стосунок має наша сьогоднішня гостя, і перша рубрика «Цей день в історії війни». Ян, чесно скажу, я
дуже втомлююсь від цього. Ну, от постійно в цьому жити. Іноді дуже хочеться все вимкнути, залізти під ковдру, я не знаю, поїхати кудись в Таїланд, да, і виключитись з цієї свідомості. Ви не втомлюєтесь? Як ви себе підтримуєте? Це ж дуже важко. Ви ж два-три роки. Ну, майже три роки, так. Я очолюю підрозділ. Ви знаєте, ну, як, з одного боку є втома, звісно, що, але з іншого боку, ну, яке я маю моральне право втомлюватися, коли я розумію, що є люди на фронті, які постійно в цьому живуть, і вони не втомлюються. Якби вони всі втомилися, розвернулися, пішли, то, ну, що б то було. Тому я знову ж таки кажу, що коли ти приймаєш рішення йти служити в армію, ти маєш розуміти наслідки свого рішення, ти маєш розуміти, до чого ти повинен бути готовий, і чим ти маєш жертвувати заради того, щоб добре виконувати свої обов'язки. Це вам може здатися як пафосно, але я кажу так, як є. Тому мій колектив з 14-го, навіть з Криму починаючи, фактично в них вже почалася війна. І вони не втомилися. Я дивлюся, що постійно генеруються якісь ідеї, хочеться щось робити, і немає проблем з тим, хто поїде на фронт в чергову ротацію, вже в якусь там рахунку, да. І з цим проблем абсолютно немає. Тому, поки не переможемо, ми не маємо права втомлюватися. А у вас самих є психологи військові? Ні, ні. Знаєте, я вам так скажу, от я керівник, і на мені, ну, мали би бути, да, я командир частин, я би там з великими погонами мала би там їздити в машині, вирішувати суто адміністративні, господарські якісь проблеми. Але коли ти їдеш все одно на зйомки, коли ти спілкуєшся з якимись класними людьми, коли ти їдеш на той же фронт і зустрічаєш неймовірно цікавих, красивих душею людей, то це є твоя розрядка емоційна. Тому що ти дивишся на них і ти розумієш, та ну, я зараз повернуся в Київ, ляжу там в нормальну постіль, поїду додому, да. А ці люди залишаються тут. Тому ми їх маємо теж підтримувати свого роду. І результат найкращий наш психолог. Я хотів вас запитати, я фактично кожному ставлю з людей з війни. Є дехто зі своєї ініціативи практично слово в слово повторює те, що колись вперше я почув від Жені, коли він в першу ротацію повернувся зі спецоперації, щось йому треба було когось патронувати з побратимів у військовому шпиталі, він виходить туди, а там напроти входу ресторан, народ гуляє. От ви, коли повертаєтеся з фронту і бачите, що є світ зовсім інший, світ маєтків, там лексусів, ресторанів, саун, якихось, як це називається, чартерних рейсів в Шарм-ель-Шейх і таке інше. У вас особисто які це відчуття? Скажу, викликає? От дам дві відповіді на ваше запитання. Перше своє особисте, а друге від бійців, тому що я їх теж про це запитувала. І причому молодих хлопців, яким там по 20 років. Моє відчуття. Найяскравіше це проявлялося під Маріуполем, тому що там фактично лінія фронту під містом. І ти виїжджаєш, там буквально декілька кілометрів, перший блокпост і все. І прекрасне собі спокійне, мирне місто, і нічого. І слава Богу, я вам скажу, що так. Що кажуть бійці наші? Вони кажуть, так ми ж для того тут і стоїмо. Щоб там був мир, щоб наші діти жили спокійно, ходили собі там в школу і так далі. Тому сьогодні ми маємо контрактну армію. Це люди, які свідомо зробили цей вибір в найскладніший для армії час і пішли воювати. Вони розуміли, куди вони йдуть. Тому вони знали, що вони поїдуть на фронт. Тому вони говорять, це наша робота і це наш обов'язок. Щоб у вас там було все добре. І от мені здається, що десь так само і я думаю. Гаразд. Рубрика. Ми так переконливої назви для цієї рубрики не вигадали. Поки що вона називається «Без коментарів». І знову-таки за цей матеріал відповідає наша гостя.
Ви наш партнер. Партнер, так. Ми партнери, це точно. Бо отже, робимо одну справу. Отже, війна без коментарів. Та волонтерська підтримка, яка надійшла в першу чергу, вони швиденько створили ряд програм, які б допомагали. Планшет. Два рази нажав на дисплей, і все, тобі все, координати, все, тобі не треба нічого вираховувати. Ну, значительно сокращають час роботи артилеристів на фронті. У нас є можливість підключати різні средства розвідки, непосередньо вже в нашому планшеті отримати собі цель і далі передати її тим людям, які будуть по ній отрабатувати. Систему координатів навіть вони упростили, багато часу економить нам. Тобто, ну, поки от командир батареї сидить і собом, за старшим офіцером батареї сидить там в бункері, поки от стріл йде, і він вираховує по карті. А карти, як обично, 42-43 рік у нас були, там вже дорог таких немає, там вже будинки стоять, села стоять на місцевості, а в нього по карті, от у нього дорога тут. Я люблю дуже розповідати історію початку війни, липня 14-го року, це ще було під Слов'янськом. Ми на блокпосту стоїмо, і раптом бачимо щось дивне, незрозуміле в тепловізор, одній з перших тільки хтось там привіз. Ми навіть не розуміли, як цим просто правильно користуватися, ще так. І хтось щось наближається. От. І ми ніяк не можемо зрозуміти, що це таке. Значить, підійшли люди якісь, значить, повісили ракету, їх поклали, підходять до нас, тільки що мобілізований лейтенант, і з ним п'ятеро бійців, тільки що от одягнених в дубок ще. Їх запитують, ти як прийшов? Там же сєпери, там два блокпоста сєпери. Він каже, ну, мені сказали бійці відвести на блокпост. Я взяв автомобільний навігатор, забив точку на карті і повів. Я кажу, а як ж ти пройшов блокпости? Ну, каже, я йду, спитаю, типу, ці там? Іди, я кажу, я й пішов. От тобі історія, реально, на 14-й рік. Зараз ситуація змінилася? Ну, звісно, що зараз змінилася. Зараз вже є лінія фронту визначена. Ясно, що зараз вже просто так пройти на територію ворога. Ні, зараз про забезпечення. Фактично, да. Про забезпечення? Та ясно, що змінилося. Друзі, ну, ми сьогодні говоримо вже абсолютно про іншу армію, про абсолютно інше забезпечення. Да, не все так, якби нам хотілося швидко. Але зміни йдуть, починаючи від форми, в якій я зараз знаходжуся, да, і закінчуючи технічним оснащенням. Я дуже скажу велике спасибі всім волонтерським організаціям, які утримали в 2014 році, да, які допомогли. Але зараз уже вони вже перепрофілювалися, вже постачаються, да, там в армію. Ці я не знаю, щоб наша артилерія робила без планшетів армії СОС. І взагалі, армія змінилася. А давайте поговоримо про Навіть можна я скажу ще таку ремарочку. Ми зараз, от у нас буде останні дві серії, буде проект «Рекрут». Військове реаліті-шоу, де наш військовий кореспондент поїхав проходити відбір в Сили спеціальних операцій. Сили спеціальних операцій – це ж взагалі нова, скажімо так, армія. І там все по стандартам НАТО. І от він приїхав, він ділився своїми враженнями, він каже, Яна Олексійовна, якщо поставити нашого ССОшника і ССОшника, наприклад, там американського, то різниці не буде абсолютно. Абсолютно. Вже по тим завданням, які він може виконувати. Uh-huh. Тому що там іде, ну, скажімо так, тренування вже за стандартами НАТО. І я дуже сподіваюся, що так само буде і по всіх військах. От ми, до речі, плануємо навесні зняти про морських піхотинців і потім про десантників в такому форматі. Що стосується порівняння наших з американцями, не знаю, як це виглядає зараз, але коли я востаннє проходив перепідготовку, то нам один дядечко розповідав, що насправді, ну, от ці легендарні американські там морські піхотинці, ну, там еліта і еліт, вони поводяться по-різному. Тому що якщо вони зустрічають вогневий спротив, то їхня перша реакція – це викликати авіацію, да? А не перти на рожон, тому що вони так навчені. Тактика і методика. І перепрошую, це, ну, от ми до цих стандартів просуваємо нашу армію чи ні? Ну, ви знаєте… До стандарту збереження бійців. Звісно, що ми вивчаємо їх досвід, але вони вже вивчають і наш досвід. І вони про це теж говорять, тому що
коли працюють наземні інструктори на Яворівському полігоні, їх дуже багато, і сила спеціальних операцій, то, відповідно, ми щось беремо краще від них, а вони щось беруть вже краще, вже враховуючи той досвід, який ми маємо за сьогоднішню нашу війну. Вони вже щось беруть і для себе. До чого ми прагнемо? Ясно, що мені здається, що та війна, яка в нас, вона унікальна. Ну, я не можу сказати, що я там якийсь військовий експерт, супер-супер, да, який може пояснити якусь тактику. Ви там худо-бідно, перепрошую, да, підполковник. Ви підполковник? Да. Да? Товаришу підполковник. Але, звісно, що... Цей досвід, він теж унікальний, і для них, ну, мені здається, що для них таке ведення такої війни, воно вже, ну, неприпустиме. Якщо вони воюють, то вони вже воюють абсолютно, застосовуючи інші методики, інші тактики. Можливо, там і технічне ж оснащення абсолютно інше і так далі. Але ми маємо те, що маємо. А я ще не можу не запитати. Натівські війська, чи точніше там підрозділи армій країн НАТО, мають відносно обмежений досвід бойових дій. Ну, як сказати, Юр? Ну, тим часом... Ірак і Афганістан, і там... Ірак, і Афганістан, ну, Югославія, да? Сирія. Сирія. Да. От, між тим ми маємо ще один приклад армії, яка воює останніх, скільки там, 70 років, і не входить до системи НАТО, я маю на увазі наших єврейських друзів. От. Які стосунки взагалі з армією Ізраїля, чи є якісь, ну, більш-менш стабільні дії, коли ви там, ви навчаєтеся в них, як поводитися? Ну, навіть це більше стосується, Яну, саме вашого фронту інформаційного. Да. Тобто, які приклади ви використовуєте в своїй роботі? І коли ви створювали армію ФМ, оцей проєкт, про який ми знаємо, і Олексій Макухін, який був у нас в ефірі, радник міністра оборони, який, здається, разом з вами цю історію починав робити. На що ви орієнтувалися? Що ви брали за старт, за приклад? Ну, ви знаєте, напевно, що в цій ситуації, коли ми запускали армію ФМ, то ми орієнтувалися більше на ситуацію, яка у нас була на фронті, тому що ні для кого не секрет був, що там не було україномовного мовлення. І коли ми спілкувалися з бійцями, і він мені, бієць сидить, мені розказує, ну як так може бути? Я сижу в окопі, там вмикаю, умовно кажучи, радіо, а мені розказують, яка класна і сильна армія в оцих псевдо-цих республіках. І я, кажу, це слухаю з дня в день. Сепаратистів. Uh-huh. Кажу, це з дня в день вони розказують про те, як вони нас тут мочать. Uh-huh. Ну, тобто, і ми тоді швиденько ми вирішили, що нам потрібно створювати. Потім, звісно, що ми знаємо точно, що є в американської армії військове радіо, і воно мовить там, де вони виконують місії, там, і вони там підтримують своїх американських солдатів, uh-huh, інформацію, да, вони через спутник мовлять. Є в ізраїльтян, є своє військове радіо, і воно, до речі, дуже схоже з нашим по концепту. Тобто там теж є і розважальна інформація, і корисна, ну, тобто як стандартна ФМ-ка. От, і ми вирішили, є в росіян, звізда. Євросіян, да. Да, звізда, і ти там цілий холдинг. Це звізда. Так, там цілий холдинг. Тому ми зрозуміли, що нам теж треба терміново створювати військове радіо для того, щоб підтримувати на фронті інформаційно наших бійців. І у вас є частоти? Так. І передатчики. Да, а де зараз? Да. Юра, 17 давай. Міст, да. Де ми мовимо по зоні АТО. Ми першочергово, наша задача була, ми ж не йшли по принципу, як працюють комерційні радіостанції, які там прагнуть зайти в великі міста. Да. Да. Ми розпланували все так, що для нас важливо було зайти ближче до лінії розмежування, щоб бійці нас слухали на фронті. А потім, коли наше радіо почало добувати на окуповану територію, тимчасово окуповану, і коли ми почали отримувати фідбек від мешканців, які там живуть, вони нам почали писати, телефонувати, казати, дякувати, що нарешті ми чуємо українську мову, українську музику, українські новини. Ну, це був такий дуже приємний бонус, якщо чесно. А ви розраховували на це населення? Тому що по факту виявляється, що по суті, ви єдине, наскільки я розумію, радіо україномовне, яке дійсно
транслюється і йде на тимчасово цій умовній сірій зоні і по лінії фронту. Не єдине. Є ще декілька радіостанцій державних, причому, які туди добивають. Ну, власне, Суспільне наше, я так розумію. Так, «Голос Донбасу» ще є. Угу. Це проект Міністерства інформаційної політики. Ми, коли запускали наше, ми собі сказали, що наша основна цільова аудиторія – це військовослужбовці. А потім вже так склалося, що вже почали, скажімо так, слухати нас і цивільні. Але у нас не було ні великої промо-кампанії, тобто це все було через, скажімо так, принцип сарафанного радіо. І на той момент ми зрозуміли, що якщо от ми зараз упустимо цей момент і втратимо цю аудиторію, да, і ну, не будемо створювати такий контент, який був їм цікавим, ну це буде не дуже добре. Тому що якщо ми вже отримали слухачів від цивільних і військових, то чому би і ні? Чому би і не враховувати їхні потреби? Ну, власне, і от сьогодні, скільки, півтора року радіостанції, і зараз ми проводимо промо-кампанію, там вже є бікборди, зараз буде і банерна реклама, і так далі. І ми дуже сподіваємося, що число цих слухачів збільшиться. Яно, я не можу вас не запитати. Я свого часу мав стосунок до проєкту громадського радіо, не плутати із Суспільним, це наші, так мовити, ну, друзі, колеги, частково партнери, оскільки вони виходять на першому каналі українського радіо. В тому числі і ми робили програму «Київ-Донбас», яка робилася, ну, от принципово російською мовою. І зазвичай у нас в деяких редакціях буває таке, що от ти там в студії там розмовляєш українською, ти виходиш в коридор і переходиш автоматично на російську. А у нас була зовсім смішна ситуація, тому що ми там всередині між собою спілкуємося українською, а виходили ми в ефір російською. Ваше особисте, да, не ваші там приписи, там якісь установки, а от ваше особисте враження. Чи потрібна для тих східних територій окрема версія продукту саме російською мовою? Чи українська мова, якщо вона, ну, якісно зроблений контент, і він стосується, ну, принципово важливих речей, то він заходить саме в україномовному варіанті, а може навіть і краще. У нас мовлення ведеться українською мовою. У нас був ведучий Мартін Брест, він один час вів у нас проєкт, він був російськомовний, бо він говорить російською мовою. Насправді, я не бачу в цьому жодної проблеми. От у нас є українська мова в ефірі, у нас українська музика, принципово у нас немає взагалі російської музики, і нас слухають. Ну, питання не те, що не в тому, що ви не бачите проблеми, що там не бачите. І я теж думаю, що там немає з цим проблем. Uh-huh. Ну, вони все одно, як не як вони українці, вони вчили українську мову, вони її прекрасно розуміють і так далі. Ну, тут їм же ж не 3 роки, перепрошую, їм там 26 років їм розповідали, що там на заході ці з собачими головами кровожерливі бандери україномовні. А ви, до речі, вважаєте за потрібне боротися з цими фейками? Тому що якщо ви сказали, що, ну, умовно, якщо наш противник – це там гібридні війська, в тому числі і кадрові російські військові, які знаходяться на цих тимчасово окупованих територіях, і в Криму тим більше, то ваш противник прямий, я так розумію, це холдинг «Звізда». Ну, так. От, якщо так, от об'єктивно так знати. Ви відслідковуєте, що вони роблять? І ви взагалі боретеся контрфейками чи якимись спецопераціями радійними? Ми, так, ми дивилися на їх контент, ми дивилися на те, що вони роблять, але я, розумієте, ми, позиція в нас взагалі, по-моєму, така от українська, що ми, по-моєму, всі вирішили для себе, що ми не будемо боротися з російською пропагандою, такою ж пропагандою, як вони продукують. Дуже правильно. Наша задача – говорити правду, в першу чергу. У нас є декілька проєктів, де ми один час співпрацювали з «Інформнапал» нам давав, в них там були проєкти. І ми співпрацювали з Сергієм Гармашем. Він нам теж давав свої проєкти. Він готував. Да. Він нам давав свої проєкти, де вони, ну, скажімо так, розвінчували ці міфи, які там заявляють ці лідери тих республік. Так, ми самі іноді моніторимо про те, що там заявляють. Ми говоримо про це в ефірі, що якщо є якась недолуга заява, то ми це все, звісно, що ми і висміюємо в тому числі. Ми намагаємося йти іншим шляхом.
от був у нас прекрасний проєкт «Під сумнівом». Ну, він якби є. Андрій Булгаров звернувся до нас, сказав, що от у мене є вже написані. Якщо вам треба, ми можемо з вами поділитися. Взагалі не питання. Там от міфи ті, які нам 20 років розказували про них, там вони фактажно абсолютно розвінчуються. Зараз ми з нового року хочемо запустити ряд історичних проєктів. Де розказувати про історію України фактами, там, без емоцій, без нічого такого. Тобто потрібно давати як харчі для того, щоб вони їх переварювали і слухали. І це ж воно постійно. А ще давайте враховувати той факт, що все ж таки, як ми побачили по нашій радіостанції, що люди здебільшого хочуть слухати музику. Як не крути, в FM-діапазоні. І у нас цей принцип спрацював. Тому що 70% музики, 30% інформації. У нас от було за хронометражем. Да, це так у нас по концепції. Ми для себе вибрали такий формат. І він працює. Тобто у нас в основному йде музика, є короткі програми, є прямі ефіри, їх небагато. Ми не перенасичуємо розмовними жанрами наш ефір. І це працює. І такими коротенькими інформаціями, коли вони постійно повторюються, то люди, які здатні мислити, вони будуть мислити. А ті, хто не здатні мислити, мені здається, там. Наскільки я розумію, що і товариші гібриди вас слухають, і навіть слухають. От до ефіру ви почали розповідати історію з акаціями, якщо можете. Слухають, тому що на День Незалежності у нас був невеличкий телемарафон, вірніше, радіомарафон, і був дзвінок з тої сторони, дзвонили сепаратисти, говорили, що ми сьогодні будемо вітати ваших військових, там, якимись акаціями, там, чи ще щось. Ну, наші військові буквально тільки ті поклали трубку, вони тут же перезвонили, сказали, що нічого у вас не вийде, ми тут стоїмо, і все нормально. Тому от такі речі, але це був один дзвінок, більше дзвінків не було. Ви ж поясніть, може, хтось не знаю, що акація – це така зброя, а не ветві акації, грусті душистої. Яно, я не можу не запитати. Питайте. А ота от частина гібридів, які, власне, кадрові російські війська, от як вам здається, з ними взагалі, на них варто працювати? Працювати, щоб впливати якось через так, інформацію? Ну, просто, може, я не знаю, може, з тисячі в одного щось там ворухнеться в голові, і в цьому вже буде якийсь успіх. Послухайте, 3 роки в нас триває війна. Да? Хто хотів, той почув. Ага. Вони, коли їдуть сюди, вони ж розуміють, для чого вони сюди їдуть. Коли це не є секрет, коли вони тягнуть сюди курсантів на відпрацювання якихось своїх методик, і про це говорила наша розвідка неодноразово, вони ж розуміють, що вони роблять. Якщо в них десятиліттями працює ця пропаганда в Росії, якщо в них чітко вибудована вертикаль того, що потрібно говорити, і вони це їдять, то як ви думаєте, ми можемо щось в цій ситуації достукатися? Якось? Тобто це невеликовно? Мені здається, що ні. Угу. Я хотів би перед завершенням коротку цитату. Я дуже мрію про адекватний образ жінки-ветерана в суспільстві в Україні. Це не має бути героїзована жінка, бо всі ми маємо право на помилку. Коли нам говорять, що ви героїні, ви повернулися, ми вже не маємо права на помилку, що ми не можемо бути звичайними людьми. Я не хочу, щоб про нас думали, як про людей, які йдуть туди за чимось. Ми йдемо так само, як і чоловіки, через свої особисті переконання. Це каже Ангеліна Середа, ветеран війни, яка пройшла 14-15 років, рік самі жорсткі бої. Взагалі, питання героїзації, і це стосується чоловіків і жінків, це таке дуже складне питання, тому що у нас або дуже героїзують, або іде все навпаки. Немає золотої середини. Тому нам усім разом сьогодні потрібно просто говорити про те, що це мужні люди, і чоловіки, і жінки, які зробили свого часу цей вибір. Вони пройшли війну, отримали відповідний досвід, і тепер продовжують нормально жити. Без надмірної героїзації. Я вітаю нашого переможця. Це Валерій Панчук. Саме він отримає невеличкий подарунок від нашої програми «Війна і мир». Це гільза. Робіть репости нашої програми, будь ласка, і тоді ви отримаєте прекрасний набір від армії ФМ і від Яни Холодної. Ми вам страшенно дякуємо. На жаль, у нас на фронті втрати, і про це наша остання рубрика. Дякую вам, Яночко. Я вам дякую.